Майже три десятки учасників протесту зібралися біля будинку облдержадміністрації. Вони тримають плакати з вимогою не приймати закон, що порушує авторські права архітекторів. Мінрегіон проводить політику жорсткої централізації, стягує на себе всі повноваження надання дозволів, надання норм державних на проєктування і будівництво, контроль за виконанням, наказання за невиконання або за непослух, проти чого ми протестуємо. Олег Заліщук каже, новий закон захищатиме права не архітекторів міських рад чи громад, а забудовників. Якщо архітектор зробив проєкт, віддав забудівнику, він має право зробити, наприклад, договір на авторський нагляд з іншим архітектором, який не є проєктантом цього об'єкту. І має право вносити зміни і доповнення до цього проєкту в процесі будівництва, незважаючи на те, що відповідальність належить на тому, хто його перший зробив. Серед учасників протесту – тернопільський архітектор Олег Головчак. Він розробляв проєкт обласної бібліотеки на площі Героїв Євромайдану. Я вже в якійсь мірі відчув, як буде діяти даний закон. Приблизно місяць назад вже визначилися з долею нашого об'єкту обласною бібліотекою. Влада вже передала цей об'єкт в міську комунальну власність. З одного боку, мені прикро, що такого об'єкту, як бібліотека, вже фактично не буде. З другого боку, замовник може захотіти, міняється друга функція, необхідно проводити коригування проєктної документації, і замовник спокійно може поміняти автора. Тобто, може не звернутись до мене як автора проєкту. Адвокат Віталій Скиба законопроєкт 5655 прокоментував так. З правової точки зору даний законопроєкт не порушує конституційні права, не порушує архітекторів чи інших осіб. Однак, якщо врахувати те, що містобудування з правової точки зору так зараз на сьогоднішній день такий рівень достатньо низький, так, то якщо прийняття ще цього закону поставить повний хаос до архітекторів, вони будуть позбавлені можливості захисту в майбутньому. Учасники акції протесту підготували звернення до обласної ради. Його передадуть на розгляд депутатів, розповів речник обласної ради Володимир Бубко. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.